Вітаю всіх. В ефірі знову передача «Центральна вісь». На зв'язку в мене Марія Воробець. Вітаю, Марія. Вітаю, Анатолій. Сьогоднішня наша передача буде стосуватися позаземних цивілізацій, контактів землян з позаземними цивілізаціями. Але спочатку ми будемо відповідати на запитання наших глядачів до попередніх передач. І наголошую вам підписатися на наш канал, поставити вподобайку і згодом поширити це відео. Перейдемо до запитань. Перше, коментар був такий від Світлани, нашої постійної дописувачки. Марія, моя іскринка переростає в полум'я. Ви сказали, що будь-яка хвороба виліковна. І це мене окрилило. Дякую вам, Марія, дякую вам, Анатолій, дякую вам, Вікторія Сорока. Ну, дуже приємно такі коментарі читати, от взагалі, які надихають. Бачиш, що ти щось робиш і воно комусь потрібне. Так, так, дуже дякуємо, дуже приємно читати ці коментарі. Світлана, Наталія, Полтавка, вони дуже, по-перше, тут підтягується дуже гарний колектив центральної вісі, тому що вони вже сприймають інформацію, це важливо, сприймають інформацію. Це дуже сильно, там один прокоментував, один із наших глядачів, хороша людина, сказав, що коли дивиться наші передачі, то ніби вживу спілкується з нами. І тут дуже важливо помітити це слово «вживу». «Вживу» – це означає «з душею». Тобто контакт душі з душею. Там не включено розум, там абсолютно йде контакт душ. І тому він відбувається вживу, в теперішньому часі, де нічого не заважає. І тільки так. Тільки от таке щитування, от таке душею, там вібрації і такий контакт, він може вважатися вживу. І тому людина це відчула, і людина, значить, людина сприймає інформацію душею. Так, дякую. Наступний коментар від також нашого постійного дописувача Володимира Нужненко. Вітаю усіх, хочу висловити поки що лише одну свою думку та поділитись деякою другорядною інформацією там. Ну і там далі йде ця про загибель Левашова, про випуски передач попередніх, там ще про щось. Ну такий розлогий коментар, але от сам початок такий, хочу поділитися поки що лише якоюсь другорядною інформацією. Тобто, ну, мені так би мовити, не подобається такий підхід. От я, наприклад, якщо маю якусь інформацію, я віддаю її одразу і всю. І в Всесвіті такий, ну, є закон, да, що якщо якась інформація повинна надійти, то вона шукає канали, як вода з джерела. Як би ви його не закривали, да, значить вона піде іншим шляхом. Тобто якщо ви якусь інформацію не хочете передавати, то вона прийде іншим шляхом і все одно вона надійде вчасно тільки повз вас. І того ви, от коли там щось затримуєте, наприклад, якісь знання, які ви в себе там маєте, чи ще щось, то робіть висновки. Можливо, наступного разу вони будуть йти в іншому напрямку. І потім далі пан Володимир пише: ще раз вітаю усіх. Мій попередній коментар трохи нижче залишив до того, як продивився запис номер 13. Після уважного прослуховування запису пані Марії та Анатолія хочу додати лише кілька моментів стосовно ваги, маси тощо. Пропоную прослідкувати послідовність. Органи нашого тіла складаються з клітин, клітини з молекул, молекули з атомів, атоми з якихось там ще речей, і потім з кварків нарешті. А кварки, як стверджує сучасна наука, то є згустки енергії. Таким чином, ми усі є величезними згустками енергії, поляризації, направленість яких, тобто згустків, нейтралізують один одного. Якби всі ці згустки енергії поляризовані були в якийсь один бік, то не виключено, що навіть нашому Сонцю мало б не здалося. Потім є там сон вагітної жінки про подорож з помірним спектром. Зазвичай, якщо сняться мертві родичі, які вами незадоволені і не кличуть з собою, то це означає, що вам на цьому світі ще жити і жити. Якщо ж померлі родичі вас запрошують з собою, то, скоріш за все, скоро ви покинете цей світ. Так і мало трапитись з авторкою коментаря, але її врятувала ще ненароджена дитина, яка мала обов'язково народитися в цьому світі. До речі, не здивуюсь, якщо характер і логіка цієї дитини будуть повністю такі ж, як і у померлого свекра. В цьому випадку це означатиме, що раніше померлого свекра душа відродилася в дитині. І сон про народження дитини, дитина – це не завжди дитина в прямому розумінні. Це може бути, наприклад, якесь творіння, результат якоїсь творчості. Тобто може бути створене те, що дійсно допоможе вам за змістом сну врятувати світ. Ну, що хочеться тут сказати, пане Володимире, ви так от робите тут якісь такі, скажімо, трохи поспішні висновки з цих всіх речей.
Сон взагалі може бути тільки сном і нічого взагалі не значити, так? Просто гра розуму. Але в даному випадку тут було не із-за того, її залишили на цьому світі, щоб врятувати ту дитину, яку вона була ненароджена, а із-за того, я би так сказав, більше, щоб показати, що є інший світ, щоб вона побачила. І ви самі розказували, що ви були в якихось там десь щось бачили і знали. І після цього ви дуже кардинально змінилися. Того, що знання вона надає якби усвідомлення свого місця у Всесвіті взагалі, своїх можливостей, дає цілісну картину світу побачити. А про кварки я з вами взагалі то погоджуюсь, в принципі, я про це давно вже всім говорю, і Марія про це розказує, що все складається з енергії, з ефіру, скажімо, який є першим елементом того, що вчені називають темною матерією. Так, але тут, якщо говорити про кварки і про сонце, про людину, про її природу, то тут треба дійсно в цьому розбиратись, потім говорити. Не через те, що це невірна інформація. Кварки, вони є в атомі, але хто і ними керує, розумієте, тими кварками? Що там? Там не тільки кварки, по-перше, там гравітони, там це все, ця вся енергія, яка взагалі створена оцей, скажімо, з ефіру все створено. Але кожен атом, атом гелію відрізняється, тобто, ні, молекула гелію відрізняється від молекули водню там, і так далі, і кисню, і так далі, ну, і всіх елементів. Чим вони відрізняються, і як це все відбувається, також, чому так все відбувається, чому сонце сонце, а гора горою? Тому що за кожною, за кожним природнім явищем, за кожним, ну, скажімо, світилом, за кожним, за кожною планетою існує певна сутність, котра якраз і направляє, ну, тобто, яка відповідає, можна сказати, якщо на людську мову, хоча це слово не підходить, яка реалізує існування цієї звірки, цієї планети і так далі. Через неї йде реалізація духовна, існування тверді, скажімо, це сутність. Кожна сутність. Як керує, скажімо, керує, управляє чи ні? Так, ні, не управляє і не керує. Тут через неї, от через цю сутність іде, іде якраз направлення енергії на існування цієї матерії. Розумієш? От є певна сутність, наприклад, на сонці, котра це є там цивілізація, рацивілізація. Є там, є, звичайно, що є такі духовні, так би мовити, лідери цивілізації там на сонці, на планеті і так далі. А є сутність, котра якби очолює така, так би мовити, духовна ієрархія, саме створення матерії. Матерії створення є духовна ієрархія. І за кожним стоїть сутність, за кожною матеріальною річчю, живою матерією. Ви мовите, дерево, там, рослина, там, будь-що, стоїть сутність, дух. Дух, котрий направляє енергію на реалізацію цих кварків, атомів і так далі. У нас, у людей, той дух. Ми направляємо на реалізацію, наш дух направляє реалізацію нашого, ну, всіх тіл і нашого існування. У нас один дух. Природи там в певної категорії там роду рослин інший дух, там в мінералів інший дух. Все створюється. Тобто духовна енергія є у всьому живому. В живій матерії є всюди духовна енергія, окрім цього штучного інтелекту. За цим всім стоїть, так би мовити, дух. Ось. Тобто, ви собі уявіть, значить, за створенням сонця є дух, але сонце, як воно світить, людина ходить по землі, вона гріється в цих проміннях, правильно? І за ним є енергія духу і духовна енергія, яка допомагає, скажімо, існувати людині, якщо вона не має свого джерела, ну, відносно має, вона, тому що вона відрізана своїм сприйняттям від духовного світу, і так далі. Але в людини той же самий дух знаходиться, от, ну, там, тобто проявлення духу через чакри
іде також, тому що в неї такий самий дух в духовному світі, як і у того, що створив сонце, що йде на реалізацію сонця, що на будь-якого Бетельгейзе там і так далі, розумієш? І тому тут ну щось типу, ну якби не те, що порівнювати. Ну, якби всі мають цей дух. І то людина, яка живе на землі, може реалізовувати існування землі, тобто допомагати реалізації існування землі через дух, коли вона свідома. Коли вона свідомо існує для от, розвитку. Свідомо. Це вже є свідоме, ну, якби свідоме направлення енергії на існування. Того чи іншого, чи допомога природі, чи перезміна, от, трансформація цієї природи. Посилаються духи. Дух – це людина. Ось, і так далі. Тут це така тема, що її так, ну, так як прокоментував там наш глядач, вона ну, некоректна, скажімо так. А от на рахунок цього, що душа втілюється відразу, дух якби під час запліднення відбувається. Не буває вагітності, розвитку вагітності без духу. Тобто не буває запліднення без втілення духу в матерію. Не буває просто. Буває, він там має, якщо на увазі інші випадки, буває по-іншому, він там говорить, що в основному, так як Марія говорить, буває по-іншому, не буває по-іншому. Дух втілюється однозначно. Буває потім, якщо мама контактер, з духовними там, чи з якимись високовібраційними, ну, з тонкоматеріальними цивілізаціями, можуть той плід поправити, якщо він не розвивається. Це вже мати знає. Він, як він погано до того сну розвивався, тоді могли там щось підправити, змінити. Але по-іншому не буває. Хотів деякі моменти ще я уточнити. От, наприклад, ти тут кажеш, що є певні сутності, які керують ну, там, сонцем, там, чи Бетельгейзе, чи ще чимось. І це нагадує, наче не управителі, а начебто, ну скажімо, як у нас у людей буває, от, що я, наприклад, маю свій проєкт, мій проєкт сонце. І Всесвіт мені дає на цей проєкт певні гроші, да, там, типу енергію. І я цим проєктом якби займаюся, і все, що нижче ці підпроєкти, інші сутності управляють, я розподіляю цей ресурс енергетичний, надаю всім іншим, хто під цим проєктом знаходиться. Це називається духовна ієрархія на прикладі наших, так би мовити, людських відносин. Коли, ну, скажімо, міністр економіки, він відповідає за економіку, в нього є якийсь бюджет, і він цей бюджет розподіляє між іншими якимись там, ну, підприємствами державними, і ще там якимись там школами, ще якимись там речами. І відповідно, куди він більше енергії спрямовує, туди той проєкт більше розвивається, куди менше енергії спрямовує, туди той проєкт менше розвивається. І цим проєктом якби керує цей міністр економіки. Ну, так? Ну, так. Чим відрізняється оце? Чому от одна має більше сили? От це тонкоматеріальні сутності, які вміщають в себе, от вони, наприклад, світлове тіло це. Воно, ну, можна сказати, по-нашому кристалічне тіло. От і хто розвинув у собі кристалічне тіло, цю меркабу, ми знаємо, що були такі, от, хто розвинув у собі кристалічне тіло, це до кінця цей Рамалінгма Самігал, там ще одна жінка була на території Росії в 19 сторіччі, котра зникла спалахом світла, пророк Ілля. Були такі сутності, котрі от кристалічне тіло, вони людина, сутність перестає існувати матерією, тобто матеріальним тілом, і воно трансформується в кристалічне, переходить якби свідомість в кристалічне тіло, і воно живе тільки кристалічним тілом. Тоді в них зв'язок із всіма цими сутностями світловими, це називається, якби вона тоді, і тоді вона тіло якби трансформується і зникає. І стає вона світлове тіло тільки. Тобто, якби вона стає тонкоматеріальна. Оце таке, ну, було небагато випадків, але і тому, якби оце от вважається дуже якби святою справою. От ті, хто зникли, будучи цей, вони, значить, сприймали світ, от так, але от чим більше оця світлова духовна енергія проникає у тіло, може людина цієї енергії прийняти, тим більше вона якби по ієрархії природній оці. Тому там у цих світлових істот
є багато рівнів, так би мовити, розумієш? І ну, це все от, наш космос населений створюється завдяки оцій, ну якби, це не ієрархія, бо вони не сприймають світ, що вони вищі. Хтось вищий, хтось нижчий, цього нема. Там все гармонійно відбувається. Ця от істота, вона пропускає через тебе стільки енергії. Та істота стільки, так, ну це от, якщо говорити людською мовою, хоча це дуже важко пояснити. Не все словами можна пояснити, як там відбувається, але воно приблизно так. Ну, скажімо так, от що весь світ знаходиться в гармонії, і от не можна сказати, наприклад, що більш так. важливе, праве колесо чи ліве колесо в автомобілі. Ні. Якщо не буде ні правого колеса, ні відразу, так. То машина буде несправна в будь-якому випадку. І чи якийсь там гвинтик, чи якась там шарова опора, якщо її не буде, машина не буде їздити, розумієте, так? І кожен, знаходячись на своєму місці, доповнює цю всесвітню гармонію. Ну, так десь можна зрозуміти це. І хочеться ще тут такий є коментар від Володимира. Невеличке пояснення стосовно переселення душі. Те, про що розповідає пані Марія, стосується десятків, може сотень, максимум тисяч людей. А те, про що я написав вище, станом на день сьогоднішній, стосується більш ніж 99% людей. А дуже скоро все це зміниться. І я не можу дати гарантій, що ці зміни відбудуться безболісно для багатьох. Такий коментар. Оце якраз і є, стосується нашої потім, коли ми перейдемо на іншопланетні цивілізації. Оце от про те, що говорив Нострадамус. Він побачив колаптик території Землі, та відбувається там стихійно різні ці, ну, природні зміни, катаклізми і так далі. І він описав, і люди думають, що це ціла Земля вже так живе, розумієш? А тут все відбувається знову ж таки через оці природні духи, от, треба там почистити ту територію. Тому що там низька вібрація, а вібрація має бути все гармонійно. І тому там оце все відбувається. Так само людина, котра помирає від коронавірусу, ви собі уявіть, якщо вона буде пам'ятати в минулому майбутньому житті, то що вона буде писати про минуле життя? Що на Землі був страшний вірус і всі помирали, правильно? Ну, мабуть, правильно. Тому що це в неї, це її сприйняття. Ну, такий є варіант, коли людина знаходиться в якомусь стані, вона думає, що всі, ну, знаходяться на тому ж самому рівні і пояснює з цього ж самого рівня. У мене є такий навіть приклад один, не знаю, як його так висловити, бо він, ну, скажімо, одна людина от, стоїть там п'яна, да, і справляє нужду під забор. А до неї приходить другий чоловік, який сам не знає, заблудився, і каже, як мені пройти бібліотеку? А той каже, навіщо тобі бібліотека? Ставай тут поряд зі мною і роби те саме. Да? Тобто ця людина думає, що всі хочуть робити те саме, що й вона, а не те, що кожного людини є якась своя мета і ціль в житті, і можливості інші, і ще щось таке. От десь приблизно так воно це все відбувається. Так, і тут, значить, якщо відкривається духовний канал у людини, а коли людина відрізана від цього духовного каналу, тоді вона сприймає світ з того, що вона прочитала, отримала там і так далі. І коли вона, в неї відкривається цей духовний канал, тоді вона, духовний канал, не канал з різними там цивілізаціями, коли духовний канал відкритий, тоді людина може контактувати з будь-якою цивілізацією. Відразу і з будь-яким духом. Коли ж частково там, ну, це от про те, що ми говоримо, центральна вість. Коли людина вібрує в єдності із своїм вищим я і своїм духом, так би мовити, вона сприймає світ з позиції духу, тоді вона, значить, може контактувати з будь-якою душею. Тому що, ну, всі душі мають єдиний корінь, єдину структуру, ну, яка виходить, ну, з єдиної структури все виходить, з абсолюту, від Бога. І тому це єдина оця душа. От є одна єдина душа, котра якраз і існує. І тут... Ти, може, розповідай про те, що там ми будемо давати відео.
Да, дивіться, ну тут далі йдуть у нас коментарі від Наталки Полтавки і від Світлани, які розповідають там свою, так би мовити, біографію і духовний досвід трошки згадують. Ну це якби допомагає краще вникнути, краще зрозуміти, що їй цікаво, щоб ми могли подавати вірну інформацію. І ми якби наголошуємо завжди, коли до нас там хтось в нашу групу «Центральна Вісь» заходить, щоб він, ну, розказав, хто він, що він, які в нього є там досвіди, можливості, можливо, комусь це знадобиться, можливо, знайде зразу споріднену душу, яка буде з ним спілкуватися на його рівні і сприймати його слова. То, що в духовних людей часто буває, нема з ким поділитися, кругом якісь тупаки, які говорять, що ти дурак, як ти таке кажеш, да, розумієте це. І, Ось, ось, якраз про тому я це. якраз наголошую на тому, щоб кожен, якби, ну, пару слів розказав собі. Тому дякуємо вам за те, що ви розказали. Ну і решта там коментарів вже йдуть. Я не бачу таких коментарів, на які відповідати. Тож будемо переходити до основної теми нашої передачі. От я розмістив у описі до відео посилання на інше відео, в якому записи інопланетян, які були розшифровані, допит інопланетян, і вони дещо розповідають. Якби це дасть краще зрозуміти, про що ми далі будемо говорити. Тому ж я наголошую, що зараз би вам слід було би вимкнути це відео, зупинити і перейти на те, передивитись його, там 10 хвилин усього, а після того повернутися сюди, де б ми вже це разом з вами говорили, щоб ви розуміли, в чому тут справа. Тоді нагадую також, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, пишіть нам коментарі. І що ж, ну, в тому відео, яке я згадував, яке ви вже, мабуть, передивилися, йдеться про те, що ну, американські воєнні у свій час, там 30-ті років, 60-ті років, 50-ті, вони збивали неодноразово літаючі тарілки, як їх зараз називають, і навіть брали в полон живих інопланетян. І там декого з них зараз вони допитують, і інопланетяни відповідають їм ці на якісь такі навіть філософські запитання. Ну, там один із них розказує, що через 50 років вас тут не буде, тому що буде ядерна війна. Інший розказує, що світ там, що смерті не існує, до речі, вони розповідають усі. І там багато чого іншого. Марія, як ти, от, ну, одне з основних якби запитань, яке хвилює людей? Чи це справді інопланетяни, чи це якесь таке відео, яке було створено, скажімо, ну, якимись там містифікаторами? Ну, тут зрозуміло однозначно по вібрації і по сприйняттю цього іншої планети існування, ну, скажімо, сутності. Як він себе називає, сапіенс, homo sapiens, то вони це однозначно, що це істота жива, яка просто випадково тоді, я не знаю, як вони себе викрили, але було багато, тому що їх дуже багато на планеті Земля, цих інопланетних баз. Але були такі випадки, коли збивали їхні, так би мовити, тарілки, ну, їхні об'єкти і на території різних країн. І з цим займалися не тільки американські воєнні спецслужби, а й тодішнього Радянського Союзу щільно з цим займалися також. Ось, але саме от у даному відео там серйозно людина, ну, тобто цей істота розповідає про те, до чого вони дійшли. Тобто, якщо брати, скажімо, контактерів, про що мова, чи суть цієї нашої передачі? Якщо брати контактерів, які контактують від цього інопланетянина, який зараз сидить там, так, і розповідає це все, і самого іншопланетянина, так, то що би ви вибрали? Контактувати напряму з цією сутністю чи слухати контактера, який передає від цього іншопланетянина? Ми тут бачимо наяву, ну, ми тут бачимо вібрації. Навіть з їхньою теорією про існування Всесвіту, а ви вже, якщо передивились це відео, то ви розумієте, про що я говорю, навіть з їхньою теорією
про існування Всесвіту, вони вищі по вібрації, тільки тому, а вищі по вібрації це означає ближчі до Бога, так би мовити, енергетично вищі по вібрації. Хоча вони заперечують існування Бога і догм, релігії і так далі, оцього всього. Вони заперечують існування Бога, але вони вищі до Бога тільки тому, що вони правильно сприймають світ. Вони дійсно суть Всесвіту вони зловили. І суть Всесвіту вони зловили тільки тому, навіть по тих словах, що вони говорять, що вони родилися пізніше від людства. І що вони знаходяться в часі далеко, що це якби вони як результат цього, як результат еволюції, що людина була така, вони в чомусь праві. А в чому вони праві? В існуванні Всесвіту. Існування природи Всесвіту люди на землі просто не розуміють. Тому що якби в часі космос існує. Весь відразу. Ми бачимо там ту зірку там далеко. А насправді в її не існує, або нас не існує, Землі. Тобто, розумієте, якби час і простір – це одне середовище. І про що ми завжди, ми вже дуже багато до цієї теми поверталися, і 4 роки тому. І оце рух кварків, це все, що цим рухає і так далі. Ми говорили про це. Роки 3 тому у нас були передачі про природу тварини і так далі. Це все, це єдине поняття, в принципі. Але до чого ведеться? Вони праві в тому плані, що вони якби в часі вони пізніше існують. Вони існують відразу. Але от якщо ви виберетеся, скажімо, навіть на початок Всесвіту, то вам буде здаватися Земля минулим. Розумієте? Але то, що він, цей іншопланетянин, говорить про те, що відбувається, про те, що він там говорив, що якась там війна була, це знову ж таки ми повертаємося до того, що ми говорили про Нострадамуса. Якщо забрати душу, наприклад, тому що є такі випадки на Землі, коли людей, і скільки було інформації від езотериків, що людей будуть іншопланетяни врятувати на іншу планету, там будуть прилітати за їхніми тілами, і будуть, тому що може Земля зникнути. Оцієї інформації дуже багато в інтернеті. От, і якщо забрати навіть кілька людей на планету, скажімо, ту планету, з якої він, оцей чоловік, ну цей іншопланетянин, і сказати їм, що от зараз буде ядерний взрив, і переслати їх на іншу планету. Їхні діти і внуки будуть говорити, що Земля зникла. Правильно? Це раз. По-друге, чому вони так виглядають? Вони кажуть, що вони еволюціонували із людей, а виглядають так, ніби в них такий шипучий голос такий, і вони так виглядають. Їхнє сприйняття, от наше сприйняття людське, воно має дуже великий спектр емоцій. Воно має емоцію закоханості, а закоханість дозволяє, крім того, що ДНК, звичайно, що різне, але закоханість дозволяє, оце закоханість в природу, коли людина відчуває різні оці емоції, такі радості і цього краси, оце, що є в людини, то вони дозволяють, ну, їх тіло по-іншому виглядає. Розумієте? А коли людина сухо дуже сприймає, але вони вищі по вібрації, але вони сухо сприймають, вони дуже обмежено у них яву. У них що основне? Це співчуття, він сказав, і ще там. І факти. Там якби йде воно докази, да? Але тут не докази, але воно перекладається неправильно переклали. Там йдеться про усвідомлення, так, про розуміння, а не про докази, якби. В них співчуття і розуміння йдуть. Розумієте? Це основні це, якби, можливості, ну, їхнього якби існування. Вони існують завдяки співчуттю, і тому вони вищі по вибраці. Навіть одне співчуття. Без агресії, в них нема агресії, ви бачите це.
Навіть тільки от співчуття робить людину на порядок вищою духовно від всіх людей. Розумієте? От якщо людина буде не агресивно сприймати світ, а співчуття до кожної ближнього, то вона вже от вібраційно вона підніметься і вона буде розвивати себе духовно. Тільки завдяки цьому співчуттю. Звичайно, що жалість і співчуття – це дві різні речі. Це не, вони не співчуття, є співчуття. Це ти бачиш картину цієї людини і ти бажаєш, щоб ця сутність розвинулася. Це є співчуття. Ось, і допомога, ну, це співчуття йде зразу енергетична хвиля на людину. Коли ти її співчуваєш, то ти енергетично її поповнюєш там. Ну, так і так далі. Ось, і до чого це все? Саме от продовжуємо про цей канал. От саме ну, скажімо, канали, котрі дозволяють спілкуватися з цими іншопланетянинами, і канал духовний. Це є дуже дві великі різниці тут, тому що однозначно треба вибирати спілкування напряму із сутністю. Ну, от я хотів би навіть уточнення зробити тут, навіть на сьогоднішній прикладі сьогоднішнього нашого пана Володимира, який сказав, що я деяку частину інформації дав, а решту не дав. Ну, а хто приймає рішення, кому давати, кому не давати? Ви дайте, хто хоче. Сонце ж не приймає рішення, світити вам чи не світити. Воно дає світло, ви беріть з нього, що вам потрібно. Хочете там помідори вирощуйте собі, хочете там засмагайте на ньому. Воно дає всім. Тому що може взяти, те і візьме. Те ж саме було намальовано на малюнку сковороди, коли там на 500 гривневій купюрі, що йде джерело вічне, і з нього хто бере пляшечку, хто в чарочку собі, хто набирає повне відро, скільки може, хай хто бере, да? Треба давати. А от затримувати так, таким чином тоді спотворення інформації йде. Тому що ви знаєте, як можна спотворити інформацію, коли не все говорити. Пам'ятаєте ту пісню Леоніда Утьосова «Все хорошо, прекрасна маркіза, і хорошо йдуть діла, да? З виключенням сюрпризу, що ваша лошадь умерла». Да? А що ж з лошаддю случилось? І ви пам'ятаєте, як вони ну, не всю інформацію дали просто. Все хорошо, але лошадь умерла, да? А потім воно розкручується все, розкручується, і що з'ясувалося, що той господар того, її там чоловік, він програв усе в карти і застрелився, і впала свічка, згорів будинок, згоріла потім конюшня, і, коротше говоря, і кобила та згоріла. Да? І от дивіться, як один варіант, перший куплет цієї пісні, і решта змінюють картину сприйняття. Тому от, я не знаю, як ви там ну, дозуєте цю інформацію, якщо вона у вас там ще до сих пір є, то слід було б ділитися з нею, інакше вона, по-перше, втрачає свою цінність, по-друге, вона спотворює картину світу, якщо ви даєте частково її. Хто розуміє, той зрозуміє, хто не розуміє, той не розуміє, треба давати. От я зараз так даю, Марія так точно дає, що ви кажете, вона там комусь підходить, комусь не підходить. Хтось візьме, хтось не візьме, без проблем. Вибачаюсь, що перервав тебе, Марія. Так, то треба просто сприймати, сприйняття своє налаштовувати, змінювати сприйняття. Дуже багато духовної літератури говорить про те, але треба ж також розуміти, от якраз є багато духовної літератури від контактерства з тонкоматеріальними цивілізаціями. І тому вони відкидають тіло як таке. Тонкоматеріальні цивілізації, вони не розуміють, от, наприклад, ви навіть, коли втілювалися в тонкоматеріальні, вам легко було, нашу вам тіла такого. Ваше світлове тіло утворює будь-яке тіло. І будь-які будинки там, і ну, все. Ти от, трохи знову перескочила. Я так розумію, що ти ну, натякаєш на те, що ці інопланетяни, вони, яких ми бачили в цих відео, вони до тонкоматеріальних цивілізацій належать, а не належать до високодуховних, які вже мають напряму зв'язок з духом і до цього. Вони, це якраз це саме їхня система мислення. Їхня система мислення, тому що він говорить, що Бога не існує. Вона дуже чітко, він дуже чітко пояснює природу космосу, вони вже до цього дійшли, тому вони мають такі високорозвинуті технології, які в 51-му році збили якраз саме цей літак. Тому в Америці є зона 51. В 51-му році це зона 51, це там, де були, ну, тобто, розумієте. Всі знають, ці фільми там є, де... Якби... Так, ну зона 51 – це серйозна тема, так, ну і так далі. І тут виходить, що вони дійсно настільки
далі відійшли всі, буквально, ну, дуже мало цивілізацій, які нижче. Тобто, настільки далі відійшли від по сприйняттю природи, законів Всесвіту, що вони, але єдине, що вони дійшли, от тому він каже, що нічого не створює. Ніхто нічого не створює, він каже там у відео. Тобто Всесвіт ніхто не створює. Чому? Тому що от на певному рівні сприйняття, коли ти вже навіть виходиш з Всесвіту, але бачиш, як ця матерія утворюється, ти розумієш, що ніхто нічого не створює. Тому що воно все енергетично так от настільки облаштовано, все оце і то, що воно нічого, ну, дійсно. Але там от існує та точка, оце про яку говорили, є у Біблії слова, що через ігольне вухо ти мусиш пройти, ти з собою нічого не забереш. От якраз ця точка – це вхід в духовний світ. Але він, але це відбувається тільки через вивернення. Коли ти бачиш матерію, спостерігаєш матерію, в тебе одне сприйняття. Коли ти входиш в духовний світ, це матерія вся вивертається. Просто її, просто ти розумієш, що її не існує. Хоча вона існує. Це однозначно, ну, якби, вона існує в матеріальному світі. Матерія існує в матеріальному. Тіла наші, все існує в матеріальному. В духовному світі її не існує. Існує тільки існування. Ну, ти дивіться, оці цивілізації, що ми бачили, ці прибульці там з інших планет, які збили, вони належать до тонкого матеріального світу. Тобто їхня матерія, скажімо, тонша, ніж наша, а це все одно матерія, так? Так, ні, дивися, от їхні ці тіла такі, як в нас. Такі, як в нас. Просто вони вищі вібраційні. Оці тіла, от саме, що ми бачимо в відео, це такі, як, ну, мається на увазі, матеріальні тіла. І в них сприйняття ну, якби трьохвимірне, але вони більше сприймають, тому що в них телепатичний зв'язок один між одним. В них як цивілізація, як груповий розум. Вони як всі... мурашок, як у мурашок і бджіл. Подібне, хоча в них розумний дух втілений, та як в людей. Але він розвинувся, щоб сприймати. От людина розвинулася, щоб сприймати матерію, а дух не сприймати. А в них розвинувся, щоб це все телепатично. В них на рівні телепатії, в них це не називається телепатія. В них відкриті канали спілкування між собою, всі, між будь-якими, вони зчитують інформацію будь-якого, Анатолія там, всіх. Вони зчитують, що там в тій голові, тому вони їм дуже легко зчитати інформацію і переключитися на їхню мову, на будь-яку мову всесвіті. В них просто по-іншому сприйняття, в них дуже добре розвинутий мозок, як ми бачимо, там череп і ось. Але це в них сприйняття таке, але в них сприйняття на матеріальному рівні. Вони не ще поки що не розуміють, що цим керує, оцими кварками, оцим всім. Вони розуміють, що це все, як воно працює. Оця гравітація, це все природне явище. Час навіть зрозуміло, як він працює. Єдине, що вони не сприйняли оту територію, ну, до кінця не сприйняли. Хоча вони говорять про це. Говорять, що ми, як потік існування всі, ти, я, все одно. Вони це сприйняли. Це вже піднімає сутність на дуже високий рівень. Якщо ти сприймаєш, що це все єдине, єдиний організм, тоді все. Ти свобідний. При тому, що, але вже не говорячи про там, ну, про духовний рівень. Так. Тут хочеться таке ще згадати, от вони там, ну, один там з них казав, що смерті не існує, що це всього немає. Тобто я так розумію, що в них пам'ять зберігається після втілень, чи як? Що вони змінять як костюм, як нас? Вони так, вони свідомо, якби, тут йде свідомо, хоч вони свідомо, їхній дух свідомо регулює існування тіла. Оце вони розуміють. І вони розуміють, що вони втілюються, вони вже це усвідомили, очевидно, це часто викладається в школах. В інших цивілізаціях. Ну, дітям зразу дають цю інформацію, що ти от втілився зараз ти в цьому тілі, але ти дух. І далі ти будеш втілюватися в інше тіло, і тоді людина чіпляється не до цієї, не до матерії, а сприйняттям, а до своєї духовної частини. І, в принципі, вони якби приблизились до цього, тому що у них, ну, сприйняття дуже таке набагато ширше. Але от вони ж все той дух сприймають як матерію, як, ну, просто потік існування.
Там в чій матерії потік існування. Не перехід в духовний світ, а потік існування в матерії. Там, сумієш, в нього там іде таке сприйняття. Тобто, якби вони не хочуть поки що до творення мати світу в стосунки, а вони досліджують саму матерію у всіх її проявах, якби вивчають її властивості і... Так, це їхнє основне завдання цієї, очевидно, цивілізації. Вони вже до цього прийшли, щоб, ну, зрозуміло, що це 51-й рік, але ти дивишся їх, ти розумієш, наскільки це високе сприйняття порівняно з людиною. Хоча людина по своїй природі, вона може сприйняти набагато більше, але вона не хоче. А не хоче чому? От я пам'ятаю, згадую початок 90-х, ходила, всім казала, от я, кажу, знімала на камеру, тарілку, просто об'єкти іншої цивілізації, то всі сміялися. Сміялися всі з того, а не говорячи вже про ці всі духовні, різні контакти. І з цивілізаціями, звичайно, що духовний є досвід і так далі, який от там і Наталка гарно описала про свій духовний. Це вже духовний досвід. Це говорить про те, що люди настільки оматеріалізували своє сприйняття, прирівняли до цього, але навіть з відео цього зрозуміло, настільки далеко наша наука земна порівняно з іншими цивілізаціями. Настільки вона не хоче розвиватися далі. Наскільки вона просто, якщо б наука взялася, наука плюс духовність, духовна наука або наукова духовність, було такий термін, і це розвивалося, наша цивілізація тільки через те, що вона би сприймала себе, от навіть астральний світ, хоча в кожного свій астральний світ, ми знаємо багато поверхів, та сутність, котра на низьких вібраціях, вона має свій страшний астральний світ, котра там на вищі, вони навіть не пересікаються, ці астральні світи, так би мовити. Високовібраційна сутність може проникнути на різні рівні астрального світу. А от цей. Тоді, а низьковібраційна не може наверх піднятися, це зрозуміло. Так. Ця енергія їй дуже неприйнятна, і вона може фізично навіть, не фізично, а біологічне тіло їй може загинути від цієї енергії. Порвати. Вона не може, так. Вона просто не знає, що вони існують. Для неї вони не існують, ці високі вібрації. Ну, а дивися, от як таких багато думок там від всяких там тих же самих езотериків, якихось конспірологів, що наш світ наземний був на межі ядерної катастрофи декілька разів, і він щасливим чином от якось уникав цієї хватальної там кнопки, там чи як там воно відбувалося, хтось не натиснув, чи хтось забув там код якийсь, чи ще щось. І є така думка, що це якісь там прибульці втілювали, щоб спасти землю від оцього ядерного апокаліпсису, а Армагеддону. На щастя, відбувається так на планеті, що існують, що там певні сутності, які вищі вібраційні від тих, хто кнопку мав натиснути, відбуваються події так, що все-таки наша Земля. Це все разом. І звичайно, що і ці високоорганізовані цивілізації також мають на це вплив. І неодноразово вони врятували Землю від оцих астероїдів. А дивись, ще така ситуація. На прикладі нашої країни про бізнес можна говорити, що в нас, от якщо ти хочеш зайнятися бізнесом, то одразу до тебе прийде там пожежники прийдуть, податкова, там ще хтось. Якби все зробити, щоб тобі цей бізнес не дати ніяк розвинути. Точно так у нас і в науці. Наприклад, якщо ти маєш якусь світлу ідею, як той же самий Тесла там чи ще хтось, то ці самі ретрогради, там які в нас академіки, от дехто пропонував, от недавно буквально хтось писав, от би Патона на президента, коли вибори президента були. Старого маразматіка на президента, він ту академію всю загнав в тупік, да? Можливо, він колись і був дієвою людиною, там щось там винайшов, там ще щось, на президента, не знаю, добре, що він якби пішов у інші світи вже, бо ще б його пропонували кудись, тягали той, мумію ту на всі ці засідання. Розумієте, да? І от виходить така ситуація, що у нас точно так же наука розвивається, це вже неодноразово доказано, навіть якийсь там термін, я забув, якийсь вчений сказав, що як тільки помирає якийсь там ретроград знаменитий, да, то після того якісь нові ідеї тільки можуть проявитися в тій же самій академії. Я говорю про
в частності про Платона, а про інші якісь там, бо всі нові ідеї старими вченими не сприймаються. Тому як зробити, щоб так було, щоб навпаки, як до світла люди йшли, до знань, щоб тих, хто якісь там винайшов, надавалися їм якісь ресурси, щоб вони цей новий напрямок розвивали. Як це все зробити? Що ти думаєш з цього приводу? Чи в нас завжди будемо так, от як ото не завдяки, а вопреки? Так. Нашу смішну, я перепрошую за слово, земну науку, можна ту матеріалістичну. Я не говорю біологію, тому що багато біологів зараз і то, просто вони дивляться на клітину, яка там, тобто біологія це до цього не стосується, хоча також треба тут опиратися завжди на духовний світ і біологам. Але основна земна наука, особливо фізика, вона настільки далека від істини, тому що дійсно, як ці іншопланетяни кажуть, що Всесвіт – це потік життя. І для того, щоб життя існувало, воно повинно завжди текти і розвиватися. А тоді, хто застряє на оцих, як у нас духовність залежить від кишені, який там, та людина, це сутність, котра там більше вкрала і там збудувала церкву, їй моляться, ті священники її поважають, там ім'я у нього там на всіх плакатах всюди. Тобто, ви розумієте про політиків. Ось, і чим більше краде, тим більше в неї увага і так далі. Оце, звичайно, що не те, що тормозить цивілізацію, а це заганяє її в глухий кут, і оцей такий, так би мовити, розвиток в лапках науки, матеріалістичної, він не дозволяє людині взагалі зрозуміти, що є що. І тому вона йде до церкви і лапає, це не говориться про те, що це погано, тому що там також є духовний канал, і все. І це один із виходів, так мовити. Але говориться про те, що кожна людина має дух, і немає ні людини без духу. І кожна людина має цей канал, тільки його треба сприйняти, що він є, потім почати розвиватися. В чому напрямку? Тобто, виходячи там в медитаціях, сприйнятті спочатку усвідомленні, то хто ти є, чого собі задавати це питання, і це питання повинно переслідувати кожну людину. Ось завжди. І тому тут це розвиток цивілізації буде тільки тоді, коли людина сприйме свою духовність. Свою духовність як основну частину існування, з якої виникла матерія. І ці кварки, і це все. Але кварки тут ні до чого. Кварки і от ці гравітони, цей атом і так далі, він керується тільки ефіром. Чому є така думка вже тепер в тих фізиків, дійсно, які квантова механіка розглядають, то існує така думка, що Всесвіту не існує, що нас тут не існує. Існує ж така думка, правильно? І вона вірна в чому зараз, тому що дуже багато сказано, але вона вірна в чому, тому що вони добралися до ефіру. Хтось вже сприймає, що є таке поле, яке проникає ніби все, але його нема в матерії. Де воно взагалі, як це все відбувається? Але воно всюди. Але його нема в матерії. Воно не проявлено в матерії. Не можуть виміряти його вони. Не можуть вони ніяк його зловити, але вони розуміють, що це основне поле, яке проникає всюди, так? Це ефір. Ось. Чому це так? Чому ми говорили, пам'ятаємо, ми колись з тобою вели передачу «Ядро», тому що саме оцей ефір якраз і є оцим якби неіснуючим полем, який і є Бог. Тобто абсолют. Тобто це все складене в одне насправді. Тобто оцей дух, це от абсолют. Все воно, його можна назвати всім, і світлом, звуком, там, вібрацією, енергією і так далі, хоча цього, в духовному світі цього всього нема. Існує тільки оце світло, оце благо, яке творить все.
Але завдяки цьому ефіру, якби, існує решта, існує і матерія, і космос, і все. Так? Завдяки цьому ефіру. Але насправді ефір це знаходиться всередині цього, і його нема цього поля. І тому всередині духу знаходиться цей ефір. Його нема цього поля, а здається, що воно є. Тобто, розумієте, ви коли от ви сприймаєте світ з позиції духу, то ви розумієте, що це ви не берете участі в тій грі, що яка називається земне життя. Але ви розумієте, що воно існує. Воно існує, воно перед вами розвивається, але ви є от тим, що знаходиться за межами цього простору і часу. Оце дух наш. Він мудріший від всього, і він якраз поєднаний із тим абсолютом, із тим основним єдиним духом. А ефір це не частина Бога, так? А це і є сам Бог, але просто це словами якраз не пояснити. Тому що саме існування у матерії, оце поле, воно і існує, і не існує водночас. Існує як сон. Можна сказати так. І цих полів дуже багато, як сну. Тому що цей абсолют, він як сну може бачити дуже багато різних проявів. І тому оця дух, який багатогранний, він існує в кожній сутності, тонкоматеріальній, там, вплоть до щільно матеріальних таких трьохвимірних істот, як земні люди. Ось. І нижче навіть. Так, і нижче навіть. Він всюди існує. Він існує, і він споглядає цей світ, коли людина. Він все-таки існує у всіх. І завдяки оцьому спогляданню, якби, відбувається і існування. Таке багатогранне. Завдяки спогляданню через оцих істот різних. Дивись, в цьому контексті, щоб підвести риску під усім усім, хотілося би з'ясувати таке питання, от мета духовності. От у нас багато хто, скажімо, більшість людей, які стоять там, як то сказав, там вже цей смажений півень в одне місце клюнув, вони всі хочуть до духовності. Вони біжать спочатку в церкву, вони біжать там ще на якихось там йогів, там, чи ще до різних там людей, їздять в Індію. Для чого вони їздять? Ну, перше, щоб здоров'я, коли вже там пізно пити те боржомі, намагаються виправити. І другий варіант є таких людей, які хочуть отримати силу, там спеціальні там можливості якісь. Магічні. Магічні, да. Які там, ну не магічні навіть, це звичайні властивості, але хочуть користуватися ними, скажімо, в нашому світі. От, наприклад, ті ж самі інопланетяни, вони там щитують людей, там ще щось. І тут ситуація така, дивіться, що хотілося б зразу прояснити. Стосовно цілі мети духовної, ми трошки пізніше, я хотів би спочатку на цих двох ствердженнях зупинитися. От дивіться, перше, що якщо ви хочете отримати силу, ну це буде якби не fair play, да? Не чесна гра. Да? Чого? Тому що ми тут гравці на цьому полі, в третьому вимірі, і приблизно всі маємо мати однакові властивості, да, якщо ми хочемо тут грати. Якщо ви не хочете тут грати, то тоді смерть, і ви в іншому вимірі, і граєте там з іншими людьми, які мають, чи з душами, які мають інші властивості. Розумієте? То, що не цікаво грати, коли, наприклад, ви знаєте думки усіх за ігровим столом, то ви знаєте, хто з якої карти зайде, ну який сенс тоді вам грати в ці карти. Так, тільки витрачати час свій, от, а люди будуть думати, о, який він класний гравець, і це тішить тільки его. Да? А це нікому не цікаво, щоб его тут розвивалося якось, а не розвивалася якась там духовна парадигма. Да? Чи ви будете там по воді ходити, чи будете, наприклад, навіть гроші там матеріалізувати, як робив Саїбаба. Саїбаба золото. Так. Золото матеріалізував, так. І от дивіться, якби розумієте, да, в чому прикол? От що ми граємо на рівних умовах, тоді це цікава гра для тих сторін, які грають. Наприклад, якщо ви боксер, то вам цікаво битися не з учнем першого класу, а з таким же боксером, як і ви, який теж може вас чомусь навчити. Тоді ви розвиваєте своє боксерське, ну, якесь там мистецтво. От. І стосовно того другого здоров'я, так, що не, якщо ви хочете здоров'я, так, це точно якийсь варіант того, що воно до духовності має відношення яким сенсом, що
вас якісь можливості забираються для того, щоб ви звернули увагу в ту сторону, куди вам треба дивитися, і відвернули свою увагу від іншого. Там, хто там полюбляє протилежну стать дуже, то в нього забираються ці якісь там бажання, щоб він мав час і подивився кудись вище, ніж на просто ті органи, там, які йому дуже подобаються, чи ще якісь там речі. І тому треба гармонійно, спокійно це сприймати, і основна мета все-таки не здоров'я ваше, і не надможливості якісь ви будете розвивати, а яка основна мета духовного розвитку? Марія, розкажи, будь ласка, ти. Справа в тому, що якщо людина пізнає те, що вона без духу, без духу її тіло існувати просто не буде. Тобто, якщо вона увагу спрямує, навіть увагу спрямує не на реалізацію, не те, що не на реалізацію матерії, а не на матерію, ну, не на щільний світ, не на проявлену матерію, а на те, що проявляє цю матерію. Тоді, це стан. Тому що, наприклад, є поняття там цілитель, він вже там щось може, там, хоча то в основному космоенергети цілителі в нас на землі зараз. Ну, це людина, яка не в центральній віці, яка просто передає енергію від тонкоматеріальних цивілізацій. От. Ну, контактери то що. Не свою, так, не свою енергію, та вони це дуже до. Це, ну, а як інакше? Як поки що вона не відкрилася свій духовний канал, і той канал не починає вібрувати на такій частоті, яка дозволяє зцілювати і своє тіло, і тіла навколо. Це стан. А та людина, що зцілює таким, таким, вона не говорить, що вона цілює. Вона нічого не говорить. Вона мовчить. Ось, вона просто є. Більше нічого. От, і тому тут, якби, до чого це ведеться? До того, що треба пізнати наш стан, який стоїть за межами всіх оцих просторів і частів, і який якраз створює цей простір і час, який, ну, дозволяє існувати в цьому просторі і часу. Ну, зараз, по крайній мірі, втілені дозволяє існувати, це ваша та основна частина. І тому, якби, от тільки завдяки цьому знанню людина буде рухатись далі. Якщо людина це забере, вона, цивілізація наша, нікуди не буде рухати. І ні наука, ні освіта, нічого. Тільки завдяки, от, навіть якщо ти товаришуєш, наприклад, людина товаришує більше тим, що більше прочитав, знає, так? Він набирає це знання від іншого. Так само ті контактери, вони, по крайній мірі, дружать з іншими цивілізаціями, це добре. Вони, ну, з високорозвинутими, вони до кінця ще не сприймають ту інформацію. Але, по крайній мірі, вони намагаються контактувати, вони це дає якийсь поштовх. І заперечувати це, не дозволяти цьому розвиватися, це, якби, ну, якби не дозволяти, тому що завдяки цьому поступово відкривається, буває. Якщо високо розвинута цивілізація, то поступово розвивається і духовний канал людини. І тому це не є погано, лише єдине, от ти сам розвивай собі цей канал. Кожна людина розвиває собі цей канал. Не слухай, що в кого нібито розвинутий канал, а в результаті, от коли ти дивишся з центральної вісі на оцього, на оцього інопланетянина, а потім дивишся на контактерів, які передають від нього ж саму, то ти розумієш, що вони різні. Розумієш? Ні, ну це зрозуміло. Ну якби контактер собі знайшов якийсь примітивний телефон, а та сутність знайшла, і через нього намагається сюди щось передати, якусь інформацію. Але він передає на рівні свого сприйняття, виходить. Ну зрозуміло, але він же вібрує на цих вібраціях. І тому доступ, чи повний доступ інформації, наприклад, навіть від цього іншопланетянина, що сидів там, його мучать там на допиті, навіть від нього він, виходить, не той. І тому, якщо людина в центральній, вона бачить і думку цього, що передає, і думку контактера. Звичайно, що контактерство розвивається однозначно. Тому, щоб ви знали, оцей Мухаммед,
це контактер. Дуже багато тих, хто рахують святими, це просто контактер з іншими цивілізаціями. Просто контактер. Ну, ми вже говорили в інших передачах, наприклад, що то, що ти, ну, то, що хтось контактер, це не означає, що він духовний. От яскравий приклад, Ошоти вже був, так? Наприклад, так. Він передавав чисту інформацію, там писав книжки, але в той же час там майже сотню автомобілів класу люкс мав, там наркоту і все решта, що там було, там, ну, розумієте, чим він займався. Можете прочитати про його життя, про його там динамічні медитації і решта. Так, і тому тут існують якби розбіжності між поведінкою людини і його інформацією. Тому що якщо людина духовна, вона в неї поведінка буде відповідна, відповідність буде поведінки із її, ну, якби існування, ну, з її духовною цією складовою. Тобто вона, як духовна істота, вона розуміє, що вона єдина в душі з усім. З усіма. І тому вона не може бажати ближньому нічого поганого. Вона лише може допомагати йому. Будь-кому. Думкою, словом, там, будь-чим. Зрозуміло. Це буде діяти. Тепер все-таки, перейдучи до цього запитання, в чому все-таки сенс духовного розвитку? Тобто не в надможливостях, не в здоров'ї, що прагнуть якихось там наслідків, а в чому сенс все-таки, ну, от, того, що ми прагнемо об'єднатися з духом? Ну, хто прагне? Хто не прагне сили, як я казав вже, чи просто вилікувати свої якісь там, ну, біологічне тіло, якісь там свої там вади? В чому сенс цього? Сенс в самому існуванні. Тому що існування, яке не сприймає духу, воно не повноцінне, це однозначно, і воно не, ну, якщо брати із позиції духу, то воно нереальне. Тому його реальність така обмежена, лише тою з матерією, там. Тобто 2 плюс 2 і все. Це називається штучний інтелект по великому рахунку. І тому оця от матеріалістична позиція, вона нагадує штучний інтелект, в який базу даних просто в мозок вклали. Ну, та ж, ну, будь-що там. Освіта, розвіта, ну, там і так далі. Просто базу даних вклали і все. І вона по тій базі даних орієнтується у просторі. Якщо б їй це не сказали, вона б, ну, от їй сказали те, і вона отак. Сказали інше, вона от ся. Але вона не орієнтується то в тому, що вона є. Вона, от коли вона цілісна і повноцінна, тоді вона орієнтується в енергетичному і всіх різних складових свого існування. Вона дійсно як цей потік життя існує. Вона розуміє, що вона безсмертна, що вона ніколи не був. Це відчуття, не відчуття, це такий стан, в якому ти вічно живеш. Ти як вічний. Там немає іншого. Тут така тема ще, от, наприклад, ми вже знаємо, нам багато разів задають запитання наші глядачі, от звідкіля ви це все знаєте, звідкіля ви це все берете, і коли їм розкажуть, що це приходить, так би мовити, з ноосфери, чи ще звідкись там, от на тих вібраціях, ти це відчуваєш і зразу усвідомлюєш. І вони кажуть, ні, ну про це ніде не написано, ніякі вчені цього не виявили, і все решта. Ну так, якщо взяти попередні знання, ту ж саму таблицю Менделєєва, Менделєєв винайшов, вона йому наснилася, він намалював її, і все. Ну якби сказати, це науковий метод, наснилася таблиця Менделєєва. Ну, науковий це метод. Чи? Ось. Дивіться. Варто знання, вони приходять от таким же чином, тільки поступово, коли є якесь підґрунтя. Тому що, якщо, наприклад, я ж казав вже, тій же самій людині 300 років тому показати цей мобільний телефон, він би сприйняв, що це чарівне зеркальце, так? А зараз це всі знають, як він влаштований, що в ньому є там дисплей, там якісь кнопки, там екран сенсорний і решта такого. І нікого це не дивує. А розкажіть тій людині, як 300 років тому, що таке сенсорний екран. То вона вас. Ну, розумієте, да? От. І тому, але підвести ризику, що таке духовне існування? Навіщо нам зливатися з абсолютом? Ну, для того, щоб закінчити цю земну школу і усвідомити нарешті, хто ми є, зрозуміти свою силу і потім на якомусь іншому рівні, можливо, там навіть керувати цілими галактиками чи ще чимось там, я не знаю, чи всесвітами. Ну, оцей, скажімо, згусток нашої душі там, чи душ якихось, чи ще щось, ми будемо цей досвід використовувати в майбутньому. А тут ми просто його набуваємо, і для того, щоб зрозуміти оцей наш третій вимір і нижній, і потім поступово піднятися наверх, ми таким чином вивчаємо влаштування світу, влаштування Всесвіту, і навчаємося діяти в ньому на різних рівнях і розуміємо, які можливості кожного рівня. От я так думаю, що це для цього, мабуть, ми тут навчаємося. От і тут треба наголосити, що от наука будь-яка там, значить, земна наука, вона заперечує існування, ну, разом з тим ходять до церкви і знову ж таки, навіть
церковна от парадигма, вона сама по собі вона не дозволяє, наприклад, існуванню контактерів там. Вона говорить, ну, наука говорить, що якщо з тобою говорить хтось там тонких світів, то в тебе вже шизофренія. І на цьому прокололися дуже багато духовних, ну, так би мовити, високо мудрих духовних істот на землі, яких там пересадили в тюрму, в психіатричні лікарні, тільки через те, що він говорив, що йому це Бог дав. Так само, як от папа Бенедикт відрікся від престолу. Він сказав, що це йому Бог сказав. Полишити цей сан, відріктися від престолу. Це зразу ж цю інформацію, відразу, коли оце відбулось, то це було дано, а потім зразу ця інформація зникла, тому що вони подивилися, думають, дідок з дуба впав. І от буквально от вся ця інформація, оце про те, що я говорю, що ці духовні контакти, різні контакти із різними цивілізаціями, вони їх заперечують, тому що вони кажуть, що це шизофренія, там все щось, тому що, якби, по-перше, самі люди обмежені, вони не дозволяють собі розвиватися і іншим розвиватися. І тому вони сидять в своїй шкатулці, які називаються штучний інтелект, бо це інакше назвати не можна. І вони від'єдналися від того абсолюту, який і є, ну, всередині них. І вони тому йдуть і через верх. Тобто це називається така, ну, неправильне взагалі сприйняття. От йдуть через зовнішній світ контактувати із Богом. Тобто в церкву там, чи куди будь-що. Вони не розуміють, що вони все це всередині себе. Ну. Вони хочуть, щоб їм Бог позвонив по мобілці і розказав, що робити. Оце вони так використовують, так, от це виходить так. А от, ну, будь-що, будь-яка духовна ваша, якщо ви залишитесь наодинці і почнете, по-перше, налаштовуватись на те, що ви є дух, по-друге, уявляти собі, що ви вдихаєте цей дух, ну, що цей дух знаходиться всюди, в повітрі, і всюди, ну, тобто, ви як духовна істота, ви взаємодієте з цим духом, який знаходиться у всьому просторі. І таким чином поступово до вас буде приходити така, якби, духовна інформація. Спочатку в вигляді контактерства, там, ну, там, із своїм вищим я. Налаштовуватись на контактерство своїм вищим я. І тут треба буквально працювати, буквально. Моя вища частина свідомості, яка де інде, я не знаю поки що, де вона знаходиться. Хай вона дасть мені знати, що я є. Хай ми будемо єдиною суттю у плані сприйняття. Отак собі говорити. Це буквально. Це все робиться буквально, і ваш мозок тоді починає приймати іншу вібрацію, а це означає нейрони по-іншому, якби, працюють, ну, більше сприймають, і таким чином до вас поступає ваша істинна інформація, саме ваша. Час нашої передачі добігає кінця. На кінець ти не хочеш, чи маєш там якогось вірша, можливо, по темі нашої передачі, який би можна було зараз? Ну, знову ж таки, я дам такий дитячий віршик, який трошки він якраз про це, тому що коли я, ну, звичайно, що Марія писала його, то ще не було ясно. Нічого в голові ще не було, сприйняття нового було. Але його варто зараз зачитати. Маленький він такий. Читаю я життя з хмарини ще над світом, з ясності неба, з мудрості зірок, з розуму сонця, з плоду, що читає цвітом, всесуще й неземне. І в цвіт, як в колосок, і в колосок, як в світ, все входить, все вміщає, душа і колоска, і вся земна душа. Ну, це так на тому рівні, воно було так сказано. Ну, так, ми це вірш вже в якійсь передачі цитували, дуже гарний вірш такий, ну, об'ємний. Ви бачите, що можна вчитися будь-де. От, нагадую вам зараз підписатися на наш канал, хто цього не зробив, ставте вподобайки, поширюйте це відео, пишіть нам коментарі. Любимо вас, щасти нам усім. Щасти, все, да, взаємодіймо. Душі разом. Розширюємо наше коло. Так.
Взаємодіймо в дусі, і тоді буде розвиватися, прокидатися цивілізація. Прокидатися до свого справжнього існування. Дякую.